Вишиванці Віри Алєксєєвої майже два століття. Каже, одягає її не тільки в цей день. Вона в мене дісталася по спадку від моєї матері, яка вже покійна, 3 роки. І це галицький орнамент. Не кожен сприймає вишиванку. Кажуть, о, що тут на Закарпатті не було, то давно було. Просто люди забули, що то було. Та, я дивлюся старі фотографії закарпатців, та вони там усі в вишиванках. Тетяна Черненко відзначити День вишиванки на площу Кирила та Мефодія прийшла з усією сім'єю. От приїхав мій син навіть з Ізраїля. Приїхав навіть мій син з Ізраїлю, дочка, внучка Касандра. Ми всі одягнулися у вишиванки і прийшли сюди. Ми це цінуємо і нам це дуже подобається. Я завжди кажу, одягайте вишиванку, неважливо яку, але одягайте, бо це потрібно, пишайтеся цим. Володимир Зарва розповідає, одягнув сьогодні подарунок мами. Вишиванку мені подарувала матуся на мої 16 років. Я не знаю, вона вже мені трішки замаленька, але все рівно вона мені якось так нагадує про матусину любов, що вона про мене піклується. Прийшли ми сюди ось з одногрупниками для того, щоб потрібно якось підтримувати українські традиції, розвивати їх. Адже, щоб знав весь світ, що є такий народ, як Україна, є така нація. Мешканці Мукачева, гості, ті, хто для кого вишиванка є певним символом, як то кажуть, ідентифікаційним кодом нашим, вирішили сьогодні вийти на цю площу, щоб утворити символічне коло єднання і показати всій Україні своє єднання з усією Україною. Ці люди зібралися на центральній площі міста Мукачева, аби відзначити День вишиванки. Завершили відзначення спільним фото.